туди інколи долітають українські далекобійні ракети, от, типу Тochka-U. Тому я б не ризикував проводити безсмертні полки і тому подібні дійства. От. Тому та, це провокація. Я думаю, що українська армія, якщо вона спробує це провести, здатна дати на цю провокацію адекватну, яскраву відповідь. І, можливо, у вас от на заставках багато смішних моментів з росіянами і їхньою технікою. Можливо, у нас 9 травня з'явиться ще одне смішне відео.